Історія Володимира Львовича – це чергова історія щасливого клієнта «Житомиргазу». Попередній котел чоловіка відслужив майже 20 років, тому вирішив звернутися до клієнтського простору, аби замінити своє старе газове обладнання. Побачив на рахунку за газ, що нажміть кнопочку і буде вам новий котел. Я й нажав. Потім мене, значить, розпитали все там, опалювальна площа, все таке, все рекомендував і все розказували мені. У Житомиргазі таку послугу надають комплексно, так би мовити, під ключ. Це мене і спонукало саме, щоб сюди звернутися, щоб не шукати окремо там водопроводчиків, окремо газовщиків, окремо ще там, не знаю, монтажників. Тут все разом. Хлопці домовилися зі мною на який час, прийшли, все роблять. Швидко, добре. Володимиру Львовичу документи перероблювати не потрібно було, бо новий котел відповідає усім технічним характеристикам старого. Тому отримав пакетну пропозицію по встановленню газового обладнання за 8500 плюс вартість нового котла. Переваги пакетної пропозиції з нашого боку – це перше, це те, що у нас працюють кваліфіковані працівники, які прийшли навчання в наших партнерів, в тих, які випускають котли, колонки, газоспоживаючі обладнання. Ми вміємо встановлювати правильно ці газові котли, також сервісно обслуговувати їх. Друга перевага – це те, що ми їх офіційно оформляємо. Ну і третя перевага – це те, що ми на цьому ринку вже більше півстоліття, ми постійно вдосконалюємося, тобто у нас є досвід, у нас є довіра, і ми завжди на зв'язку зі своїми клієнтами. Якщо ж ви також хочете отримати послуги під ключ, необхідно звернутися до 104.ua «Клієнтський простір». Там від моменту звернення і до моменту пуску газу у помешкання вас буде супроводжувати персональний менеджер, котрий надасть усю необхідну інформацію і про рахунки. Споживачу просто треба зібрати необхідні документи. Пакет документів, які потрібно надати «Клієнтський простір», це є свідоцтво на право власності, паспорт-код, який ідентифікує особу, технічний паспорт. Якщо є якісь документи на стару газифікацію, щоб ми бачили, що було запроєктовано. При першому зверненні персональний менеджер кожному клієнту порадить з підбором газового обладнання, під їхню опалювальну площу, щоб були правильно вибрані технічні характеристики. Тобто це все буде зроблено в клієнтському просторі 104.ua. У 104.ua «Клієнтський простір» кажуть, звернувшись до них, отримаєте усе якісно, швидко та зі значною економією часу. Просимо не звертатися до сумнівних підрядників, а звертатися саме в 104.ua «Клієнтський простір», де вам буде надано комплексну послугу і ви зекономите свій час та гроші.